Kiss FM. Портал extradj.com представляє Extraordinary Show. Ексклюзивні прем'єри та власний погляд на діджейські сети. Extraordinary Show. extradj.com. Налаштувався на енергійну хвилю Kiss FM. Нарешті холодні місяці позаду, і в цю ніч ви почуєте перший весняний випуск Extraordinary Show. Це ексклюзивний мікс справді екстраординарного дуету з Німеччини, братів, що мають спільне прізвище – Дудерштадт. Ви, напевно, добре знаєте їх завдяки хітам з дивними назвами «Махананда» та «Муханджала». А також треку з вокалом Аніти Келсі, який зараз грають провідні діджеї світу – «Смайл». Але це далеко не повна дискографія цього сімейного дуету і не завадить розповісти про них більше. Марко та Дірк окремо розпочали свої діджейські кар'єри приблизно у 94-му році. За кілька років вони створили успішний євротранс-проект «Фрагма» спільно з продюсером Рамон Зенкером та різними вокалістками. Цей проект досі існує і нещодавно вийшов його останній сингл «Radio Waves» з голосом легендарної Керсті Хокшоу. Проте період найбільшої популярності «Фрагма» прийшовся на 2001-2002 роки, коли було випущено два повні альбоми проекту. Досягли перших місць у чартах Британії, Австралії, скандинавських та інших країн по всьому світу. Цей успіх дав можливість виступати братам Дудерштадт не тільки в якості діджеїв поруч з кращими представниками цієї професії, але також зі справжніми концертами на фестивалях і камерних клубних вечірках. Марко та Дірк створили і випустили більше 70 композицій і продали приблизно 15 мільйонів копій альбомів та синглів. Крім того, вони залюбки приймають участь у створенні музики для інших артистів. Відкриваємо вам секрет. Наприклад, у треку «Алексоморфа» та «Ренк One» «Lifeless Ordinary» значно більше роботи братів Дудерштадт, ніж самого Алекса або Піти Бена з «Ренк One». This is Dudastadt on Kiss FM. Свої останні роботи та старі хіти брати Дудерштадт залюбки погодились представити для всіх слухачів Extraordinary Show. І перший трек – це саме «Муханджала», яку ви маєте пам'ятати з київського виступу Пола Ван Дайка минулого літа. Thank you.
Ординарі Шоу. Екзальтовані експонати.
Ordinary Show. ExtraDJ.com. Для чого? Не знаю. Це ремікс Дудештат на трек норвежця Boom Jinx Remember September. Thank you.
експансія експертів. Extraordinary Show. Перший сингл «Фрагма» – «Токаме» – радіохіт 99-го року. Thank you.
extradj.com.
Ukraine. Extraordinary Show. ExtraDJ.com. Hello Ukraine, you are listening to Extraordinary Show with Duderstadt.
radio station. Марко і Дірк випустили під псевдонімом Davy Van Einde – Іравадді. Екзотична експедиція. Extraordinary show.
Dance Radio Station. Kiss FM. DJ.com
Radio, Kiss FM. Експерименти екстравертів. Extraordinary show.
якісному реміксі від проєкту Duende, який звучить як зовсім інша композиція. Вам найбільше і віддайте за нього свій голос на форумі порталу extradj.com. А найкращим у січні фанами Extraordinary Show було визнано мікс DJ Lunch. Шоу ви почуєте ексклюзивний флешбек-сет голландця Юб. Extradj.com.